Добрий день! Сьогодні ми досліджуємо властивості величин. Дати короткий запис задач. Вже дзвінок надав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Буде 5. 4 відняти 2. Буде 2. 5 відняти 2 буде 3. 6 відняти 1. Додати 1 буде 7. 4 додати 3 буде 7. 7 відняти 2 дорівнює 5. 7 відняти 3 дорівнює 4. Зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра 4, один рядочок. Будь ласка. А, Б, разом буде С. Поміркуй, з яких частинок складається стрічка. Стрічка складається з частини А та частинки Б. А плюс Б дорівнює С. Складали торт. Він складається з частинки А та частинки Б. Разом це буде частина називатися ціле – С. А плюс Б дорівнює С. Сказати про місткість посудин. Перше мишенятко наливало молоко зі скляночки, друге мишенятко наливало молочко із скляночки в баночку із буквою С. А плюс Б дорівнює С. Назви частини цілого. Із чого складається величина цілого? Поглянь, будь ласка. Равлик вирішив випити чаю. Скажи, будь ласка, скільки ж чаю в склянці? Половинка. Так, із усього чаю, який був, знаходиться в склянці. Поглянь, будь ласка, на їжачка. Скільки ти бачиш грушок у кошику його? В його кошику 5 грушок. Тобто одна груша – це п'ята частинка. А стрічечка, яку зашиває пташка, поглянь, вона складається із трьох частин. Щоб скласти ціле, їй потрібно додати кожну частинку. Прокоментувати ситуацію. Визнач масу всього винограду. Перший малюночок. В нас є виноград з однієї сторони на терезах, а з іншої сторони 2, тобто 2 кілограми. Скільки кілограмів важить виноград на першому малюнку? Правильно, 2 кілограми. Другий малюночок. З однієї сторони у нас лежить одне гроно винограду, з іншої сторони написано, що стоїть 1 кілограм на вагах. Отже, маса винограду 1 кілограм. А яка ж маса всього винограду? Як ти думаєш? Правильно, 2 додати 1 дорівнює 3 кілограми. Бачити довжину ламаної. Поглянь, будь ласка. Перша частинка 2 сантиметри. Друга частинка – 4 сантиметри. Третя частина – 3 сантиметри. 2 сантиметри плюс 4 сантиметри плюс 3 сантиметри дорівнюватиме, звичайно, 9 сантиметрів. Скласти короткий запис задачі та розв'язати задачу. Господар купив 5 кілограмів картоплі та 1 кілограм моркви. Наскільки більше?
більше кілограмів картоплі, ніж моркви, купив господар. Давай поглянемо. Наскільки ж більше? Як знайти? Нам треба з вами порівняти. Так? Тобто від більшого відняти менше. Від картоплі треба відняти моркву. 5 мінус 1 дорівнює 4 кілограми. Отже, на 4 кілограми картоплі більше купили, ніж моркви. Працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці. Першокласники, ви молодці! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!